У січні цього року на Тернопільщині зафіксовано 17 квартирних крадіжок, що на 10 випадків більше, ніж торік. У зв'язку із цим управління поліції охорони у Тернопільській області провело виїзну прес-конференцію для того, щоб проінформувати тернополян про те, як убезпечити себе від крадія. Хочу зазначити, що протягом 2014-2015 років, якщо взяти порівняння, то кількість крадіжок збільшилася у нашій на території області, то вона збільшилась на 85 разів більше проникнень було у 2015 році, ніж у 2014. Якщо взяти порівняння січня місяця 15 січня 16, то ви можете самі порівняти, коли було в січні 15 році 7 крадіжок, то в січні 16 року їх відбулося 17. В рази кількість крадіжок зросла. З часом крадії знаходять все більше можливостей для того, щоб проникнути в чужу оселю. Часто їх не зупиняють і захищені двері та вікна в будинках. Тому працівники управління поліції охорони радять вживати додаткові заходи безпеки. Найбільш розповсюдженим способом проникнення є підбір ключа. Що це мається на увазі? Це підбирають злочинці більш-менш похожі ключі або мають зв'язку ключів і почергово відбирають і таким способом відкривають замок. Зазвичай розламують замки різними способами, це як розвідним, газовим ключом та іншими способами. Відкриваються замки також шляхом відмичок, різних типів відмичок, які зараз доступні. В першу чергу треба звернути на двері. Двері не повинні, коли ставляли двері, які відкривалися всередину хати, що в даний момент є дуже легким способом проникнення шляхом вибиття їх. Тому треба двері завжди ставити, щоб вони відкривалися назовні, а якщо є кошти, то бажано ставити двійні двері. Щоб це все ми робимо для того, щоб затримати час. Чим більше буде перегород, тим більше часу злочинцю треба буде на те, щоб залізти до хати. Також не потрібно опускати момент, щоб двері були або з дерева, або з металу. Працівники поліції кажуть також застережливо ставитися до сторонніх осіб, які намагаються увійти до вашого помешкання під будь-яким приводом. У переважному квартирні крадіжки в основному стаються це шляхом вільного доступу. Це якщо вони стаються в основному через халатність самих власників квартири, оскільки вони, коли виходять, можуть забути закрити двері. Також вони стаються, коли в гостях у квартирі перебувають якісь навіть друзі, знайомі, а також коли самі люди запускають посторонніх осіб. Це тобто під приводом циганської зовнішньої особи, коли заходять під приводом напитися води або щось попросити, або там милості просять. Найнадійнішим методом захисту від крадіїв вважається сигналізація. В разі спроби проникнення злочинців на територію вашої оселі, ця система сповіщення надсилає повідомлення вам на мобільний телефон та в управління поліції охорони. Працівники управління поліції охорони кажуть, що за останні 5 років не зафіксували жодного проникнення в помешкання, де була встановлена сигналізація.